В конкурсі взяли участь студенти першого-другого курсів університету імені Івана Франка та школярі Житомирської загальноосвітньої школи номер 8. Наша школа досить таки давно вже тісно і плідно співпрацює з нашим педуніверситетом. І, в принципі, наші талановиті діти, вони щороку поповнюють лави студентів цього навчального закладу. Взагалі такі конкурси надзвичайно потрібні. Потрібні вони і дітям, і вчителям. Світ закоханий у поезію Ліни Костенко вже майже 60 років. Кожне з поколінь обирає щирі, влучні її слова, як поради в житті. І це дійсно магія великого дару цієї людини – давати крила молодим. Тому і не випадково організатори назвали конкурс студентів та школярів «Крила». Метою нашої діяльності є не тільки розвиток творчих здібностей, а ще й надалі створення нового напряму в нашому інституті педагогіки, який називається «Театральне мистецтво». Члени журі прослухали вірші Ліни Костенко у виконанні 32 конкурсантів. Серед учнів Житомирської школи номер 8 найбільше вдалося донести усім присутнім атмосферу Ліни Костенко учениці 10 класу Світлані Кратюк. З-поміж студентів перемогла студентка 26-ї групи навчально-наукового інституту педагогіки Тетяна Дмитриченко. Ця тема близька, ну, не тільки мені, а й всім людям, тема кохання. І тому я хочу сказати, що потрібно насправді вірш відчути. І якщо ти лише його тільки відчуєш, ти донесеш його людям. Студентка Катерина Рибчинська заспівала пісню на вірш Ліни Костенко «Спогад». Поза конкурсом свої вірші прочитала учениця 8-ї школи Тетяна Валуєва. Її творчі здобутки співзвучні з поезією Ліни Костенко. Мене надихає творчість, і вони в мене не так пишуться, як просто приходять самі по собі. Просто іноді бувають такі моменти, коли хочеться щось таке написати, так виразити свої емоції, і ось так пишуться мої вірші. Члени журі відзначили всіх конкурсантів та призерів, які створили неповторну атмосферу любові, щирості, ніжності, адже у віршах Ліни Костенко цього безодня. Кожен читець намагався передати почуття. Ви самі бачили, наскільки влучно вдавалося нашим студентам і учням. Взагалі, неймовірні почуття, багато нового відкрила для себе.